15 травня на Закарпатті мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 тепла, в день 17-22 тепла. У горах протягом дня місцями 8-13 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 10-12, в день 18-20 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 7-9, в день 14-16 тепла. У Перечині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 10-12, в день 18-20 тепла. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-8, в день 13-15 тепла. У Вловці хмарно, без опадів. Температура вночі 7-9, в день 12-14 тепла. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 10-12, в день 18-20 тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 8-10, в день 14-16 тепла. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 8-10, в день 18-20 тепла. Хуст хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 7-9, в день 17-19 тепла. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 8-10, в день 17-19 тепла. Берегово хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 9-11, в день стовпчик термометра підніметься до 16-18 тепла. У Іршаві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 8-10, в день 16-18 тепла. У Рахові хмарно, без опадів. Температура вночі близько 7 тепла, в день повітря прогріється до 13 тепла.